втім люлечку парубок лежить в правій рученці, дудочку держить, дудочка грає, жалю завдає, з ким моя мила спати лягає. Ой, спала, спала одна собою, прийди, серденько, буду з тобою. Дякуємо тобі, Марія, за те, що сьогодні завітала до нашої студії. Тебе зі святом, звичайно ж. І вас всіх зі святом. Отже, друзі, ось так, прокидаємося під колискову, як би це не звучало смішно, але все ж таки прокидаємося. Дякую тобі іще раз за те, що завітала. Розумію, що вже мчиш на ще один концерт, тому що так. Сьогодні до Дня рідної мови і в університеті Сухомлинського, і в Чорноморському національному університеті Петра Могили також проводяться різноманітні концерти.